Так, ми за той лишок пари, що в нас залишився. Добре, так. Ну, я почну, а далі кріпіте. Значить, у нас наступна тема це. Зазані лінійних рівнянь над різними алгебраїчними структурами. Крейду завезло взагалі. Значить, тут знову елементи лікнепу, бо в прикладці це розповідалося. Просто зараз буду нагадувати, як воно виглядає. Так? Ні. Найскладніша частина даної теми – це лінійні порівняння за модулем N. Ви повинні пам'ятати, як розв'язуються лінійні порівняння за модулем N. Але я нагадаю, то знаю його. Значить, тут алгоритм розглядає три можливі випадки, які є. Значить, випадок перший. Якщо у вас А і Н взаємно прості, відповідно, у А є обернений за модулом, можна домножити ліву і праву частину на обернений, і маємо, що у вас Х обчислюється ось таким чином. От. І розв'язок даного порівняння буде єдиним. Так? Як шукати обернений довільним способом, який ми розглядали в попередній частині. Випадок Б. Коли найбільший спільний дільник А і Н не одиниця, не обов'язково. Може і бути. В цьому випадку маємо два можливі підвипадки. Значить, якщо у вас число B не ділиться на D, то тоді коренів немає. А якщо у вас B поділяється на D, тоді корені є, і їх буде скільки? Ну, типа, я просто от нуля начал и думал. Ну, конечно. Количество считалось. Да. Значит, что мы делаем? Мы редукуем. В общем, переходим до редукованного рівняння. Значит, у вас, если B поделяется на D, то и A, и B, и N поделяются на D. Відповідно, можна записати, що А це буде А1 помножити на D, Б це буде Б1 помножити на D, Н це буде Н1 помножити на D. І розділивши усі частини, і ліву, і праву, і модуль на D, перейти до рівняння А1Х дорівнює Б1 за модулом Н1. Тут же А1 і Н1 взаємно прості, оскільки всі спільні дільники перейшли у D, а D в D нас нема. Відповідно, можемо застосувати перший випадок і знайти корінь x0. Це буде А1 мінус перший помножити на B1, але за модулом N1. Так? А нам потрібні розв'язки за модулом N. Відповідно, беремо наше х0, додаємо до нього n1 стільки разів, скільки різних коренів ми будемо одержувати. Бо потім за модулом n1 це буде одне те саме лише х0. Відповідно, маємо розв'язки х0, х0 плюс n1, х0 плюс 2n1. Останній буде х0 плюс d-1 на n1. От. Ну, їх буде рівно те ж тут, в цьому випадку. Ня? Згадали? Який навик у вас повинен бути, щоб розв'язувати лінійні порівняння за модулем? Логарифм 3 на
Ну, по-перше, ви повинні обчислювати найбільший спільний дільник. По-друге, ви повинні ділити числа правильно. Так. Ну і десь тут ще множити за модулем. Ви ще сумірувати тебе запитати. Так, так. Да. І коректно рахувати, скільки там разів треба додавати. Ну, як це все. Ня? От, я сподіваюся, що до цього більше не будемо повертатись. Тому що у вас наступного семестру в симетричній криптографії всі ці навики вам знадобляться. В симетричній криптографії всі ці навики вам знадобляться. Повторюємо ще раз. Ну або я дістану велику нагайку і буду стимулювати вас до повтору. Так. Якщо лежить, стань. Якщо у вас є лінійне порівняння над простим полем, ну це настільки примітивно, що мені жалко витрачати час, але я це зроблю. Які в нас тут випадки? Якщо А дорівнює нулю і Б дорівнює нулю? А одиниці Х не може дорівнювати. Ну це ж в полі. Ну в полі що? В полі вона нуля? Дільники. Х дорівнює взагалі. Що завгодно помножити на нуль, це нуль, так? У вас довільний елемент поля є розв'язком. Так? Mm-hmm. Якщо А не дорівнює нулю. А, ні, ну добре, добре, добре. Якщо А дорівнює нулю, а Б не дорівнює нулю. Немає. Немає розв'язки. Тут не дільник нуля. Тут ноль на щось множиться, одержується на ноль. Це не дільники. Так. І нарешті, якщо А не дорівнює нулю, чому дорівнює? Х? Треба шукати обернення на Б. Понятно. Анатолій. Стрим. На А мінус Б. Оскільки для довільного нульового елементу поля існує обернене, то у вас порівняння буде мати один розв'язок, ось він. Ня? Не залишився від того, яке в нас поле є в кью. Треба шукати обернення, ми це вже вміємо робити майже в усіх полях. Ня? Бачите, все просто. Вимикаємо.